товариство, перед тим, як ви будете свої запитання задавати пані Ірині, надамо слово В'ячеславу Хмельницькому, буквально 2-3 хвилини, а тоді продовжимо. Але поки відпочиньте. От. І перед цим, як Слава буквально буде говорити, у нас був з'їзд партії, два етапи. І на цьому з'їзді були наші воїни, які захищають нашу батьківщину на Сході. І от я записав їхні короткі такі були виступи і деякі їхні репліки, які вони сказали зі сцени. Не кожному поколінню українців випадає честь битися один на один із москалями. Це свободівець із батальйону Айдар Євген Мечко. Так що не кожному дається, бо зараз споконвічні наші вороги, от, вони вже своє обличчя вже практично відкрили. Тільки дехто, можливо, ще до цього часу не бачив. Другий прізвище я, на жаль, не записав, із батальйону Донбас. Вчителі, таксисти, залізничники розвивають професійні загони ФСБ, бо коли вони потрапляють в окопи, вони знову стають справжніми козаками. От вам прості хлопці, які захищають нашу державу. Як сказав хтось з великих, це наше життя, це навчання. Тому мені дуже приємно, що в мене в партії є Свободівка, людина з великої букви, пані Ірина, у якої я особисто можу навчатися як у політика і як у людини. Пані Ірино, великий вам клін. Дякую. Мені дуже приємно бачити в цьому залі людей, з якими зустрічався під час подій Революції Гідності. І у вас на Майдані в Ставищі, і також в Києві на Майдані. І мені дуже приємно, що велику роль зіграла Ставищанська громада і громада району Ставищ. Без вашої підтримки на сьогоднішній день невідомо, чи могли ми сьогодні зібратися в цій залі, чи взагалі ті зміни, які сьогодні відбуваються в Україні, могли б відбуватися. Тому дякую вам за те, що ви приймали участь в Революції Гідності. Я не хочу користуватися ситуацією і займатися передвиборчою агітацією. Чому? Тому що ми з вами зустрілись не на мою агітаційну програму, не на моє зібрання. Ми зібралися сьогодні послухати депутата Верховної Ради пані Ірину Фаріон. Але все-таки ж декілька слів про себе. З 2010 року я став депутатом Білоцерківської міської ради. Ви всі знаєте, що Біла Церква – це місто тітушек. На превеликий жаль, таке гарне місто, але місто тітушек, ви пам'ятаєте всі, Вадима Румина, так званого, завдяки кому і місто отримало, от, на превеликий жаль, таку ганебну назву. 18 травня 2013 року він з його командою бив, лупцював людей, які зібрались на фінальну частину всеукраїнської акції «Україна повстання». І ми, четверо депутатів, які війшли з 2010 року, і по цей день працюємо в Білій Церкві, це дійсно відзнака того, що ми, свободівці, не зраджуємо своїм виборцям і працюємо тільки для людей. Про регіональне місто Біла Церква в 2010 році мало дуже велику потужну фракцію партії регіонів. Я навіть не можу вам сказати, ви не представляєте собі, яким чином на нас тиснули і що нам пропонували, щоб ми змінили свої погляди, щоб перейшли в інші фракції. Вся наша депутатська діяльність була направлена на людей і в підтримку людей. Якщо ви слідкуєте в соцмережах за депутатами-свободівцями, то ви можете прослідкувати особисто за моєю діяльністю. Я в депутатській фракції є заступник голови фракції. І одним із самих, можливо, великих своїх завдань і зобов'язань
На сьогоднішній день я не хочу поглинати події 2010, 11, 12 року, 13-го. Мені здається, що сьогоднішні події – це надзвичайно складні події. І від того, як ми з вами згуртуємося і підтримуємо один одного, буде залежати наша подальша з вами доля. Ви пам'ятаєте, що під час війни, це не АТО, це війна, з російським окупантом, на превеликий жаль, офіцера української армії Олександра Портяненка, який зберіг життя своїй спецгрупи і не здався, він просто-напросто перетнув кордон і, як з'ясувалося, потім він був на Російській Федерації, його, на превеликий жаль, чомусь звинуватили в зрадниці і проти нього була відкрита кримінальна справа. Тому мій обов'язок був його захистити. Також він є офіцером нашої 72-ї бригади, яка дислокується в місті Біла Церква. І мій обов'язок був захистити його, захистити його справжній офіцерський, офіцерською відзнаку, його особистість. Чому? Тому що дуже було приємно бачити, коли матері тих бійців, яких він вивів з того пекла, вклонялися, ми плакали і дякуємо за те, що він зберіг їхнє життя. Тому не уявляйте собі, як було важко внести на порядок денний Білоцерківської міської ради сесії звернення до президента України, звернення до голови Верховної Ради України, Кабінету міністрів, що Білоцерківська міська рада підтримує дії нашого офіцера славного, і щоб вони його не засуджували. І уявляйте собі, що вся ця прорегіональна бедлота, вибачте за це слово, я по-іншому назвати не можу, але ми домоглися того, що під час Революції Гідності вони склали все-таки свої повноваження, склали свої мандати і залишили сьогодні групою депутатською, вони всі проголосували за мій проект рішення. І от завтра відбувається судове засідання, і з моїм рішенням, з рішенням Білоцерківської міської ради, Олександр Портяненко буде захищати свою гідність у нашому суді. І ми сподіваємося, що все те, що відбулося в Білій Церкві, в Білоцерківській міській раді, це також буде на користь нашого офіцера і на користь наших хлопців. Дякую. Ще коротенько хочу, щоб ви зрозуміли, що ми, свободівці, відрізняємося від інших політичних сил і тим більше від попередньої влади. Ви бачите, дуже це відображає абсолютно ваші щирі обличчя і також відсутність отих дрібничок і того підкупу такого, як застосовувала попередня влада. У вас немає зараз ані флажків, ані кульок, ані агітаційних матеріалів, яким зазвичай підкуповувала минула влада громаду для того, щоб вони були схильні при відданні їм голосів під час голосування. Я хочу завершити свій виступ і скажу вам, що ви мене не побачите на моїх бордах, але не дивуйтесь, якщо я буду приїздити до вас, я буду зустрічатися з кожним, з ким буде потрібно, я буду зустрічати з вами на вулицях, я буду зустрічати з вами на базарах, інших місцях, там зазвичай, де люди ждуть свободівців. Дякую вам. Слава Україні! А тепер, будь ласка, які є запитання до народного депутата? Прошу. Невже немає запитань? Шановна пані Ірино, по якому мажоритарному округу ви балотуєтеся в Верховну Раду? Це перше запитання. І друге запитання – ваше ставлення до нових опозиціонерів на чолі з Бойком. Дякую. Дякую. Шановне товариство, я корінна львів'янка. І йду по тому самому округу мажоритарному, по якому йшла і на виборах 2012 року. Це третина Львова, це залізничний район. Він так називається від того, що там залізниця. В залізничному районі я народилася. Там мешкає моя мама старенька, якій 87. А я мешкаю в Шевченківському районі. Це трошки віддалені між собою райони. Саме в тому окрузі я йду. Моїми конкурентами є
Ну, не знаю, чи ви це знаєте, але нам у Львові найтяжче з нашим мером. Прізвище цього мера Садовий. Це зразок фарисейства, лицемірства, брехні і всього іншого. Як львів'яни вирішать, так і буде. От минулого разу я перемогла з величезним відривом «Ударівця», здається. Так, здається, «Ударівця». Отже, це перше. Щодо опозиційного блоку. Я зізнаюся вам, шановна пані, що я від Майдану телевізор не вмикаю. Я не можу дивитися телевізор. Я читаю лише новини в інтернеті, або є всередині того, де новини творяться. І тому Бойко, я чесно кажучи, забула навіть, яка в нього пика. Але ці істоти, які назвали себе тепер опозиційним блоком, я їх запитую, ви опозиційні до кого? До Героїв Небесної Сотні? Ви опозиційні до кого? До наших воїнів, які зараз на Далекому Сході? Ви опозиційні до правди? Ви опозиційні до незалежної української держави? Ви опозиційні до української соборності? Насправді партія регіонів не щезла. Вона мімікрувала під ось цей опозиційний блок. І друга мімікрія, яка мене особливо вбиває, це так звана ліберальна партія. Я тут на початку нашої з вами зустрічі багато говорила про згубність лібералізму. Бо якщо ліберальну партію в Україні очолює регіонал Опанащенко, чи як його прізвище, це шок. І якщо він на бікборди виносить гасло, здається там, мир, стабільність, і перекреслює війна, радикалізм, Боже, борони радикалізм не від того, що з вилами, так? Ну, бо це без коментарів. Ну, то ти розумієш, що це страшне маніпулювання поняттям лібералізму. Тобто їх повно регіоналів в інших списках політичних сил. Тобто вони вийшли з партії регіонів, але партія регіонів не вийшла з них. І не вийде. А якщо вже, дорогі люди, бути до кінця відвертими, то той, кого обрали за президента, є творцем якої партії? Ну, та творцем партії регіонів. Творцем партії СДПУО. 13-й номер? Ми що, безпам'ятні якісь, чи що? Та в мене ще нема склерозу. Може, колись буде за років так 20, а 50 років ще склерозу немає? Ні. Ну, а він уряд чий? Він міністром в якому уряді був? В уряді Азарова? А хто перший почав маркувати товари російською мовою? Чукуляри свої. Він? Що ще щось розповідати про це? Ну, тобто, теперішня виборча кампанія, я би її назвала, це кампанія політичної мімікрії, кампанія політичного пристосуванства, кампанія перефарбування. Звісно, що дехто дуже був зацікавлений в тому, щоб негайно встигнути зробити вибори з огляду на падіння рейтингів. Ми ж долучилися до тих, які вийшли з коаліції, тільки через те, що аморально сидіти в сесійній залі поряд з вбивцями. Ну, як я можу сидіти в одній залі з Ганією Герман, скажіть, будь ласка? Як я можу сидіти в одній залі з Чечетовим, наприклад, з Єлєною Бондаренко? Ну, ви розумієте, що це просто душа того не витримує, не те, що тіло. І коли я звертаюся до Служби безпеки України, теперішньої, не попередньої, бо попередньої то нема про що говорити. Я тоді також зверталася з приводу заяви 148 депутатів, які звернулися до польського сейму з тим, щоб визнати різню на Волині провиною українців щодо поляків. Пригадуйте це. Очолював це все Колісніченко. Так от я звернулася до Служби безпеки України, до пана Наливайченка з тим, аби я отримала відповідь, чи пані Ганя Герман, моя землячка, співпрацювала з КГБ в совєтські времена і з ФСБ тепер. Я звернулася з таким зверненням, вибачте за тавтологію, в травні. Зараз який місяць? Вересень. В липні я відповіді не отримала. На комітет той зателефонував Службу безпеки і запитав мого помічника, чи ви зверталися з таким зверненням? Помічник каже, а ви що, потребуєте ще підтвердження, що документ не прийшов? Так, звісно, зверталися. Відповіді ніякої. В липні повторила. Зараз вересень, відповіді немає. Як з тими людьми можна сидіти в одній сесійній залі? Тому ми також вийшли з коаліції, розуміючи,
що кардинально змінити парламент в теперішніх умовах надзвичайно складно. Але що будемо ворожити гадати? Ми вписалися до боротьби, отже борітися поборемо. Дякую вам. Будь ласка. Я розповідала з значною кількістю громади, і в нас дуже таке велике питання до Московського патріархату. Це у нас значна кількість інтелігенції змушена їхати в Пархомів, змушена їхати в інші церкви для свячення пасов, для цього всього, тому що в нас літургія починається із славня Кирилів, звісно. Тому як це може? Може це громада зробити так, що в нас районна церква, вона була наша українська церква. Розумієте? Тому що церква це, ну, ви ж самі розумієте, вони так частина духовності, а коли наш отець проповідує в церкві, що нова така адміністрація свободи, вона буде виганяти з церкви і там встановлювати український патріархат, розумієте? Значить, це звідкись ідеї, значить, речники, чиї речники в нас, наші отці, батьківські, розуміють. Як може це бути далі? Шановна пані, ви зачепили архіпроблему, надважливу проблему. Чому Галичину не вдалося зламати ні польським режимом, ні австрійським режимом? Тому що Галичина мала свою церкву греко-католицьку. Я також греко-католичка, хоч можу мати дуже багато запитань до теперішнього керівництва греко-католицької церкви і маю. Але я вихована саме в цій традиції. Ви розумієте, що курс за омосковлення України сягає 1686 року, коли було знищено українську Київську православну церкву, яку відновив мій земля Петро Конашевич Сагайдачний у 1620 році. Польський король з тим ніяк не міг змиритися і змирився тільки тоді, коли треба було змагатися з турком і пішов на перемовини до козаків. Козаки сказали, будемо тобі допомагати тоді, коли визнаєш нашу церкву. І король визнав. У 1630 році чи 32-му це, здається, було. Потім ця церква впала. Впала вона в результаті так званого релігійного Переяслава. Я вже цю дату назвала. Друга половина, остання чверть 17 століття. Від того часу триває духовна окупація країни. Хтось з мудрих людей казав, що до того часу, поки Києво-Печерська лавра буде перебувати в руках Московської церкви, Україна духовно не буде вільною. Україна, ну хто віддав? Кучма? Йой, прошу пані, то так легко казати, то хай забере. Далі, але в нас в їхніх руках не тільки Києво-Печерська лавра перебуває, в їхніх руках перебуває навіть Почаївська лавра. Ця Почаївська лавра, яка на території Галичини, на території Тернопільщини. Чи може держава втручатися у справи церкви? Звісно, що може, але не прямо. Тому що прямо це суперечить Конституції. Ви ж розумієте, що смерті Володимира, так? І призначення на посаду очільника Московської церкви у Львові якогось там, як він називається, Онуфрія, це насправді продовження політики Московської церкви в Україні. Як цьому зараджувати? Поки ми маємо за президента Порошенка, який, кажуть, люди служить і подияконом у церкві Московського патріархату, знайдіть його світлини у відповідному строї в інтернеті, запросто. Нам робити це на державному рівні просто нереально і неможливо. Отже, це можна робити знизу. Коли живе церква? Церква живе тоді, коли є парафія. Що таке парафія? Парафія – це люди, які приходять до тої церкви і приносять свою лепту. Якщо ви той піп, а інакше кажучи, агент Федеральної служби безпеки Росії, ну а хто вони є? Вони що, священнослужителі? То й агенти. З наїдженими червами, на яких хрести лежать горизонтально, а не вертикально. Вони ж всі працювали спеціальними агентами в совєтські времена, і такими самими агентами працюють зараз. Ви ж, напевно, знаєте цю історію з Гузєєм, чи як прізвище тої сатани на прізвище Кирило? Чи Гундяєв? Ну, вся ця експансія Криму починалася з того, що вони якісь там дари привезли в Крим.
Розумієте? Тобто спочатку духовна експансія, а тоді за нею йде економічна. Це все за тим сценарієм, що є в Україні. Тому якщо ми не будемо впливати на тих наших братів, українців, які ходять до Московського патріархату, ну то ми з тих лабет не вирвемося. Розумієте, пані? Звісно, що ви місцевою громадою маєте ініціювати це. Ну і просто відмовлятися ходити в ту церкву. Ну я собі не уявляю, що я би могла переступити поріг церкви Московського патріархату, бо вона для мене не є церквою. Це нічого має спільно з християнством, слухайте. Це чистої води політика імені Владимира Путіна. Але якщо ми на тому рівні не звільнимося, то всі решта звільнення є абсолютно примарні і химерні. А що ж робити з тими людьми, які ходять до тої церкви? Слухайте, та нащо брати навіть у ту церкву у вашому світлому краї взяту? Коли я приїжджаю на свій округ в суботу, ми у Львові організували воєнні навчання для цивільних. Кожної суботи, спільно з курсантами Академії сухопутніх військ, ми привозимо в парк зброю, привозимо всі там найважливіші елементи першої медичної допомоги, привозимо тир, в який можна москаля постріляти, так? І привчаємо цивільне населення до того, що воно має навчитися стріляти, на то нема ради ніякої. Як воно має реагувати, коли москаль прийде? Нас же ж судовий заговорив російською мовою, воно ж горе. Воно 26 лютого оголосило акцію, горе на голову. Воно оголосило акцію, Львів говорить по-російськи на знак солідарності з Донецьком і Луганськом і Кримом. От цікаво, що українці Донецьку і Криму і Луганську мали про це сказати. Мені відразу телефонували мої колеги з Києва і питали, що у вас там у Львові робиться? Я кажу, у нас просто мер садовий. Ну це без коментарів. Соціальні мережі мали всі перейти на російську мову. То я тепер переживаю, що Путін прийде визволяти до Львова російськомовних українців. Бо якщо мер у Львові говорить російською мовою, значить його треба захистити від Фаріон в першу чергу. Бо Фаріон хоче захистити українців в Україні. А Путін має прийти захистити садового, розумієте? Отже, під час Майдану були заклики взяти Києво-Печерську лаву. Отож. Пам'ятаю, що група дуже сміливих вирушила під лаву. Пам'ятаю ту ніч, де біля цієї групи чергував наш депутат Олексій Кайда, який має дуже добрий досвід взаємин з Почаївською лавою, бо він був першим головою ОДА, не ОДА, а головою обласної ради Тернопільщини. Це найтонше питання і найдразливіше. І тут найважливіше вплинути на наших з вами громадян, пояснити їм, що вони фінансують російську церкву, а це означає, що вони фінансують російську агресію. Знаєте, казав Степан Бандера, ото найважливіше, що він сказав. Що найсерйозніші революції – це ті революції, які розгортаються в душі людини. І якщо ти завоював людську душу, то ти завоював все. Вони завоювали частину українських душ. Як їх відвоювати назад? Різними методами це треба робити. По-доброму, по-злому, по-всякому. Я можу лише ствердити, що найкращим сучасним релігійним політиком є, без сумніву, Філарет. Дай йому Боже здоров'я і довгих літ життя. Що цей чоловік, який родом є з Донецька, усім релігійним гілкам, чи як їх там ще назвати, демонструє найвищий дух людської гідності, постави, протистояння і боротьби за свою церкву. Звісно, що наша політична сила в ідеалі за єдину помісну церкву. Але, зізнаюся вам, немає ніде більше таких суперечностей і чвар, як саме в тій царині життя. Ті чвари, які існують в політичному середовищі, порівняно з тим, що робиться в тих середовищах, ну, принаймні, можна зрозуміти. А те, що відбувається там часом, незбагненне для розуміння. Можливо, це через те, що сатана розуміє, що це найважніше. І тому там найактивніше діє. І ще одна репліка. Коли почалися ці всі акції протесту, один священник греко-католицької церкви підійшов до мене, дивлячись на це все, і каже, знаєте, що я вам хочу сказати, пані Ірино? Я хочу, аби наша церква пішла у підпілля. Я кажу, Боже, що ви таке говорите? Боже, борони. Це таке щастя, що ми не в підпіллі, ми стільки років були в підпіллі.
А він мені каже, коли ми були в підпіллі, ми мали найвищий рівень чистоти. Розумієте? І коли я прийшла у Бабин, не у Бабин Яр, а в Биківню, коли я приїхала під Києвом. Биківняна, англійсь неправильний, вибачте. Коли я туди вперше приїхала помолитися за замордованих киян і побачила, що службу за їхні душі наші з вами очільники церков правлять не разом, а почергово, я відійшла в бік і думала, мати рідна, ну це, направду, навіть не чистилище ця земля. Ця земля є реальне пекло для кожного з нас. Бо на 10-ту годину прийшов піп Московського патріархату, на 12-ту годину прийшов Шевчук, греко-католицька церква, на 1-ту годину прийшов Філарет. Я так збоку стояла, це все слухала, 1-го, 2-го, 3-го, а потім дивлюся, люди добрі. Після них всіх йде собі один самотній священник. Підходить до того місця, де хрест крізь каміння здіймається до гори. І починає правити службу Божу. І всі ці люди, які в цей час ходили там по цьому місцю крові нашої, раптом почали підходити до цього священника. І я в цьому священникові впізнаю того, який мені казав оцю фразу про греко-католицьку церкву, яка мала найвищу чистоту, коли вона була в підпіллі. Я підійшла до нього, обнялася з ним, ми розплакалися разом. Я кажу, оце найправдивіша молитва. Я нікого не хочу судити, я просто знаю більше трошки зсередини це все. Тому дай Боже нам сили бути вищими за власні упередження. Шановне товариство, я підтвердження цього, що сказала пані Ірина, скажу так, я є член Соловецького братства. Практично кожен рік у 1 серпня ми із українською делегацією їздимо на Соловки. Цього року, відповідно, із окупації Московії України, частини України, ми не поїхали. Ми поїхали по Україні, де цим голодом морили, де знищували наших українців у різні роки. І коли перший раз заїхали ми в Почаївську церкву, я там вперше побував. Звичайно, я ходив у Свободівській тенісі і завжди тримав такі невеличкі українські прапорці. І коли зайшов я не йшов вже із делегації, так подивився, мені це було абсолютно не цікаво. Але я зайшов, почув спів із церков. Зайшов я в ту церкву, так дуже гарно співали. Я заслухався, а тоді так іду, людей було багато і чую, одна монашка. Ну, вона російською мовою, ну щось таке сказала, ніби, що ти тіпа з дух. Я погано бачу, але чую добре. Я повертаюся, підходжу до неї, кажу, ви щось хотіли сказати, ізвиніть. Кажу, Бог кажу, вас простить. Повертаюся йти, і чую знову ж таки, слух у мене гарний, краще б Христа носив перед собою. То от вони хочуть, щоб ми тільки носили Христа, кланялись, от молилися. А там, ну, засилля такої Московщини, на мене там і на інших наших патріотів дивилися такими ненависними очима. Ще правда, ще в цьому році вони ще себе достойно вели в зв'язку з усіма цими діями в Україні. А так мені казали, що просто викидали. Я дивився, коли дружина йшла у кепиці такій свободівській, я спеціально ждав, думаю, чи її щось будуть робити чи думати, бо вже час вже накипіло. Ну, слава Богу, пропустили, і ми тоді не стали, хоч в кінці теж чіпали, але ми не стали провокувати. От вам і прошу, будь ласка, ще запитання. Будь ласка. Пані Ірина, я згоден, мене звати Шпатка Дросипа. Я вам відвідав на Майдані неодноразово. Нормально пам'ятаєте, багато людей було. Справа не в тому. Я згоден з кожним вашим словом. Я вашої категорії не. Я піддержую вас і люблю. І таких людей, як ви, до кінця стоїть. Дякую, дякую. Але. Я знаю, що я люблю не слово, але. Погоджуючись з
це трішки із кузні, а не з філології. Розумієте, я не в той професор. Буде дещо не так сказати. Тим, що ви сказали, що неправильно назвеш, неправильно зробиш, це дуже правильно і мудро. Тим я хотів би, щоб з ваших уст, як представниці прекрасної половини. Ви не менш прекрасна половина, це точно. Розпочалось в Верховній Раді, з трибуни, таке болюче, і воно генетично в годі нації сидить, і хто-то там задумується, хто-то там себе там чухає за потилицю, але ж ніяк не може свідомити. Не називати тризуб тризубом, а трисуття – це є яв, правді навіть. І об'яснити Западу, полякам, німцям, туркам, що воно є на самому яву. І наш наймагічний оберіг, який є на нашій планеті Земля, це наше знамено, яке перевернуто символом благодаті духу кольором сонця донизу, а матеріалізм поверху голубе, а малинове убране з усіх. Це ненька наша матінка Земля. Це перевернули нам його і з тим же. Я знаю, має тут є агент ФСБ чи ЦРУ, ти мені давав. Для мене вже і школи. Я думаю, Петро Павлович, ми всі зуміли вас. Право в чому? Право в тому, що це нас зомбує в протилежному нападу. Зомбує нас, пригнітає наш дух нації. Пригнітає дух народ, перевернути силу і неправильно назвати оберіг. Дякую, Петро Павлович. Якщо ви за мною згодні, то я хотів би, щоб з вас пуст розпочало все-таки на кінець за 23 роки з трибуни Верховної Ради. Хоч якихось там відсотку депутатів, народних обранців пробудилося генетично в ході і на язику вилетіло це правильно, що воно є на самому. А то там каже, Козацький, він на Майдані був сидіться, Козацький. Золотий северку, голубе внизу, малина посередину, він єдиний був. О. І всі кажуть, присут, не може, 95% не можуть об'яснити, що він собою символізує. Скажуть, хто буде? Ну буде. То є прав, яв і нав. То є прав небеса, яв, земне буття і нав. Дякую, Петро Степанович. Петро Степанович, він з бесідки... Магічність у цьому дуже сильна. Я зрозуміла, шановний пане, оця концепція нави, прави, яви, вона найкраще виписана у цій древній пам'яті Велісовій книзі. Ви, напевно, це маєте в першу чергу на увазі. Це наше відручення. Зрозуміло. Тепер ви, напевно, знаєте і інше, що академічна наука категорично не визнає Велісову книгу як нефальсифікат. Уявіть собі, в якій ситуації опинилася я, коли мій науковий керівник, керівник кандидатської моєї дисертації Михайло Лукич Кудаш, написав велике дослідження про те, що Велесова книга – це автентична українська пам'ятка, в якій він досліджує поняття нави, яви і прави. Права – це праведний світ, нава – це чорний світ, і ява – це наш з вами реальний світ. І на основі цієї пам'ятки виводить первозданність нашої мови. А мій науковий консультант з докторської дисертації категорично не погоджується з тим, що Велесова книга – це є автентична пам'ятка, а вважає її підробкою. Тобто на цьому ґрунті, який ви пропонуєте, йдуть страшні духовні війни, шановний пане. Я можу вам дати відповідь у словах «так» і «ні», бо весь світ, як пише Біблія, впакований тільки в тих два слова, а все, що поміж ними від лукавого. Щоб сказати вам «так» чи «ні», я мушу сама це достеменно вивчити. Я хочу простежити цей шлях, коли, ви кажете, було обернуто це, цей прапор. Я хочу простежити історію слова «тризуб». Нас наголошують величні, це тризуб. Ви кажете, що це є трисуття чи триєдиність, що сягає часів князя Володимира. Тільки після того, коли я це сама досліджу, я дам відповідь вам, так чи ні. Ви погоджуєтеся з цим?
Дякуємо. Ну, Петро Степанович, до речі, до відома, пані Ірина, вам і шановній громаді, також. Оце він сама старша була людина у нас Ставищенського району, яка була на Майдані. І я його просив, подійте та жінці щось допоможіть. Практично було важко з Майдану. Чи буде в ньому враховано таку проблему, коли під час перепису, починаючи вже з царської Росії, він коли змінювали людині національність в документах, а якщо людина хоче вернути своє, ну, своє походження, так скажемо, свою націю, чи це буде національність вже по документах, чи хто як Дякую. А мої дружини взагалі як поляки, зараз пишуть українцями. Дякую, шановне товариство. Це водночас фундаментальне питання і надзвичайно тонке. Звісно, що кожен як себе почуває, так і називає. Тобто бувають різні речі, ти можеш бути українцем генетичним. Пам'ятаєте, визначення геніального Мелетія Смотрицького від 1621 року в праці, написаній польською мовою «Верифікація невинності», де він пише, розпинаючи тодішній простір, що українця робить, ні, русина, що русина робить русином не його конфесійна належність, а русина робить русином його кров і духовне відчуття, кровно-духовна спільнота. Це сказав в першій половині 17 століття видатний вчений і релігійний діяч також Мелетій Смотрицький. Потім це повторив Тарас Шевченко, що це є кровно-духовна спільнота. Тому його фундаментальний твір називається і мертвим, живим і ненародженим, чи ненарожденним, в церковно-слов'янський варіант. Тепер йдемо далі. У нашій країні може бути низка людей, які відчули себе українцями, хоч кровно українцями можуть не бути, то хто їм має заборонити написати собі цей документ? Звісно, що ніхто. Інша річ, яка мотивація цієї людини, але хто з нас може проникнути в чиюсь мотивацію? Господь судитиме нас не за нашими вчинками, а за мотивами нашими. Бо тільки ми і він знає, чому ми так робимо. Тільки я знаю, чому я сьогодні сюди приїхала, хоч я можу не встигнути на поїзд до Львова. Але в мене є глибинна мотивація це зробити. Подякувати вам за те, що ви є. Подякувати за те, що ми одна українська родина. І якщо в цій залі є не етнічні українці, то я їм дякую в три рази більше. Тому що вони... Тому що вони примножують мою ослаблу духовну українську силу. А тепер наведу вам приклад без теорії. Геніальний український-український мовознавець Юрій Шевельов, пам'ятаєте, ДОПа і ГЕПа в Харкові розбивали дошку на його честь відкриту. Бо він там прожив 30 років, здається, в Харкові. Цей геніальний Шерек Шевельов, псевдо, літературознавці Шерек, мовознавці Шевельов, справжнє прізвище Шнайдер, зовсім не українець. Тільки наші з вами прізвища кричать про те, хто наші предки. Розумієте? Як ти Петренко, то щоби ти до гори цапки став, кажуть в мене в Галичині, твій дід був українець. Розумієте? Але якщо ти Меладзе, але ти живеш з українцями 10 років, ти се залюбив в їхню мову, в їхню культуру, ти тобто все вивчив, ти працюєш на ту державу, то я тебе обнімаю, які проблеми. Ми разом в одному човні, ми будуємо велику українську державу, але ми знаємо, що є етнічне ядро. І до цього етнічного ядра, якщо воно дуже сильне і потужне, будуть тягнутися представники інших народів і націй. І я не збираюся з ними вступати в конфронтацію, я ж не якась ненормальна. Я ж не шовіністка, я націоналістка. А націоналізм – це політична любов загострена, політична любов з відкритим нервом.
Розумієте, коли тебе болить це все несамовито. Оце навіть відкритий зуб, вибачте, за таке натуралістичного, за таке натуралістичне порівняння. Тому той Юрій Шерик Шевельов, Шнайдер, коли Україна синьо-жовтими чи жовто-синіми, буду вчити, прошу пана, знаменами, в 17-му році вийшла на Майдани, а він, людина російської культури, каже він, почув, що вони мають якийсь свій прапор, мають якийсь свій герб, якісь хорі хочуть свою державу, так все кльово було в Російській імперії, якісь хохли захотіли свою державу. Приходить до свого брата двоюрідного і звернув першу увагу, що в того брата бібліотека винятково з української літератури. Брат має російське прізвище, Носов, здається. І питає його, за чим тебе все це? Ну, які, ну, я не маю російські, які перспективи з цього всього? Ну, це ж приречене, оце все. Хохляцтво, малоросійство. А це так спокійно на нього подивився і каже, не може бути приреченою мова моїх батьків. Бо це мої батьки. Цей був шокований. Не з того, що той взяв мешка і пописку йому завалив, розумієте? Не з того, що той почав на нього верещати і кричати, я так хочу і так буде. А просто спокійно відповів, не може бути приреченою мова моїх батьків, предків, тяглість роду. Оце тяглість. А що ти мені там порекомендуєш почитати? Історію України Грушевського, ілюстровано, і Кобзар Шевченка. Пішов той геніальний мовознавець з Кобзарем Шевченка і з ілюстрованою Україною Грушевського, змінив оптику на це все, що відбувається в Україні, на всі ці національно-визвольні змагання, зокрема в 30-х роках. І прийшов відділок міліції в Харкові з паспортом і каже, запишіть мені в паспорті, що я українець. Ті йому кажуть, зачем? Ні, я вас прошу. До речі, мій один знайомий, коли народилася його, не коли народилася, коли його дитина отримувала паспорт, він пішов з дитиною і не вступився з відділку, поки дитині паспорт не написали українка. І ця дитина, якій зараз під 30, має в паспорті написано, що вона українка. І він піднапишіть мені, що я українець. Ті з нього сміялися, а що, їм складно це було. Мені цьому етнічному німцеві в паспорт написали, що він українець. Розумієте, що мама, товариство? Але для того, щоб так було, має бути оце етнічне ядро. Звісно, що ми є тим етнічним ядром. Хоч як нас знищували. Селянина, щоб він перестав бути етнічним українцем, треба було знищити голодом. Знищити 9 мільйонів. Українця Галичини, щоб він перестав відчувати свою українську етнічність, а ставав поляком чи ще кимось іншим. Ну треба було знищити через українську повстанську армію. А з чого народився Бандера? А Бандера народився з того, що поляки закривали всі українські школи. І тоді молодий Бандера, якому було 26 років, зробив листівки, 6 тисяч листівок, де написав, звертався до дітей. До дітей! Бо з старими тут тяжко, розумієте? До дітей не простіть в свою душу польського духа. Це було в 33-му році. Він обійшов всі школи Галичини. В 1943-му році ті діти, до яких прийшов Бандера 10 років перед тим, взяли зброю в руки і куди пішли? В українську повстанську армію. Пішли як українці, колонізовані поляками у 1487-му році. Війна між Угорщиною і Польщею за Галичину тривала 40 років. Але руси, так нас колись називали, залишився через усвідомлення того, що мої діди, прадіди були українці. Якщо ж принц Габсбурзький Вільгельм подивився на змагання галицьких українців, на те, як вони створили січове стрілецтво, і сказав, я йду воювати з січовими стрільцями за незалежну українську державу, і взяв собі псевдовишивання, і з Вільгельма став Василем, то ви хочете, щоб я його не прийняла в свою культуру? То я тоді дикун. Я просто знімаю капелюха перед такою людиною, розумієте? Але ми в жодному випадку не маємо дати їм розхитати оце етнічне ядро. Вони цього найбільше бояться. Тобто зараз спекулюють поняттям політична нація, так? І етнічна нація. Політична нація – це витвір держави. Етнічна нація – це витвір природи. Що сильніше, держава чи природа? Природа. Ну то хто би воював з природою? Придурок буде воювати з природою. Бо це те саме, що з Богом воювати, розумієте?
Наш геніальний з вами Сковорода залишив нам такі слова. Як ти се народив французом, то французуй. Як ти народився німцем, то німечествуй. Але як ти народився русином, то будь ним. А я продовжу Сковороду, то зачаруй всіх решта своїм українством. І тоді і росіянин подасть тобі руку, і поляк, і німець, і впаде ниць перед твоєю культурою. І спільно ту культуру буде з тобою творити. Не фальшиво, не лицемірно через бікборди, про які я вже сказала, а реально в роботі з тобою, як це робив геніальний Шевельов, як це робила жидівка Олена Курило, справжнє прізвище якої Ліпшиц. Але вона закохалася в професора української філології Євгена Тимченка. Закохалася так, що перейшла на українську мову. Закохалася так, що написала найкращу працю з культури мовлення. І видала цю працю вперше, після знищення Олени Курило, тобто Ліпшиць в Москві в 37-му році. Геніальна донька, геніального поета, чи політика геніального, не знаю, Дмитра Павличка. В її видавництві «Основи» Соломія Павличко видала працю цієї жидівки Олени Курило, з якої я, українка, вчуся української мови. Це так? Розумієте? Першу історію української мови, найфундаментальнішу і найглибшу, написав татарин Агатан Гилкримський. Той Агатан Гилкримський, який знав 60 мов. Той Агатан Гилкримський, який зненавидів свого батька татарина, бо він принижував його маму. І принижував її як жінку. Син зненавидів його. Але коли йому на плечі покладено було 40 років, Агатан Гилкримський кров'ю відчув, що він татарин. І мав заплатити татарам за те, що він носить в собі їхній генетичний код. Тому написав історію татарської мови, історію татарського народу. Розумієте, як це важливо? Вибачте за таку, за такий глибокий ліричний відступ, але отаких прикладів служіння не українців, українській культурі, українській мові у нас є дуже багато. Нема гіршого ворога для нас, як хохол і малорусь. Так, нема гіршого ворога для нас, як яничари і манкурти. З суфіксами «енко», «уключук», «ешин» і «іл». Бо це маркери українців. Хто голова Ради Російської Федерації? Женщина на прізвище «енко» Матвієнко. Хто був міністром оборони в Росії до цього Шойгу, чи як його там прізвище? Прізвище цього чувака типово українське. Швидкой. Себто Швидкий. Хто серед їхніх співаків найбільше там скаче по сценах? Більшість з них із суфіксами «енко». Ще їм подописувало в кінці «ов». То є гібриди. У Верховній Раді є істота регіональна, яку я зганяла з трибуни, це мій був останній порив в тому скликанні. Його прізвище Матвієнков. Розумієте, що це означає? Це означає, що батько Матвій, син Матвія, то Матвієнко, тоді його змоскалили і дописали суфікс «ов». І воно реально стало гермафродитом. Воно само не знає, хто воно є. То не я то слово вигадала, про гермафродитизм українців, вибачте, сказав геніальний Донцов. А Донцов – це ідеолог українського націоналізму. Донцов – це той дід, якого мав прізвище Донець. А вже з його тата зробили Донцова. А тоді той Донцов каже, звідки я се взяв українець у Приазов'ї. У тому Маріуполі, він з Мелітополя. Так, він з Мелітополя. Звідки я це взяв? Знаєте, звідки я взявся, розказує Донцов. Я взявся з слів мого діда напівнімця, якого зукраїнізували. І той зукраїнізований німець по батьківській лінії, не по батьківській, по материнці, був такою націоналівою українською, що він вкропив в мене ці переконання. Щоб там не вмерти на сході в ту пору, він приїхав до нас до Львова. І у нас у Львові створив, знаєте що? Народив оцей чоловік сам, своїм темпераментом, народив бандерівське покоління.
Бо саме з праць Донцова, а ми зараз працюємо в Дрогобичі, мій колега Олег Баган працює над 10-томовим виданням Дмитра Донцова. Він своєю працею «Український націоналізм» 1927 рік запліднив покоління Бандери, Шухевича, Коновальця. Коновалець був на тому студентському з'їзді у Львові в липні 1913 року, чи 12-го, вибачте, де читав лекцію Донцова. А Донцов читав лекцію так, що зал запитань не мав. От якби ви не мали до мене запитань, я би була набагато щасливіша, бо я би хоч трошки наближалася до Донцова. А він тако прийшов, прочитав лекцію, склав свої манері і вийшов. І коли зал оголошував претензію до нього, що його хотіли щось запитати, то він відповідав: «Я все сказав». Розумієте? Я все сказав. В залі перед Донцовим сидів молодий хлопчик Євген Коновалець. І тоді тим молодим студентам Дмитро Донцов виповів програму самостійного буття України. Я забула точно, як називалася ця лекція. Євген Коновалець став полковником і засновником січового стрільництва. Євген Коновалець був комендантом Києва в часи УНР. Євген Коновалець створив Галицько-Буковинський курінь. Євген Коновалець сказав, що він до останнього подиху, останнього патрона і останнього солдата буде захищати УНР, навіть цю дурнувату соціалістичну і ездетівську УНР. Тому що це був перший проблеск української держави. І він захищав свого вчителя Михайла Грушевського, який йому в університеті, який тепер університетом Франка, читав лекції. Ви собіляєте, який це зв'язок? Як ми творимо один одного. І яке це щастя, що ми маємо один одного, що ми можемо прийти один до одного. Донцов прийшов до Коновальця, Коновалець прийшов до Грушевського, потім Коновалець прийшов до Петлюри. Петлюра був соціал-демократ, Коновалець був націоналіст, але і Петлюра, і Коновалець були державники. І Петлюра розумів, що все торба, як кажуть мої студенти, москаль розриває на шмаття. Можливості перемогти у війні в 17-му, 18-му, 19-му році, ну, it's impossible, як кажуть англійці, нема. Тому з Петлюри сміялися і казали у Фастові там, у вагоні директорія, під вагоном територія. Але навіть цю територію під вагоном директорії Петлюра тримав. І москаль знав, який він сильний. На що треба бити? Його вбили в 26-му році. Москаль знав, який сильний Коновалець, який пройшов через всі фази розчарування. Тому його і вбили. Вбили в Роттердамі, в Голландії. Тепер голландці загинули в небі. Чи не є це знаки для нас? Що ми маємо бігти на зустріч один одному? Хоч часом ми можемо не погоджуватися з думками деякими один одному. Ну і стати духовною фортецею. Вибачте, що так довго. На теми мовної норми. От Олена Курило, оця жидівка, написала найкращу. В нас євреїв в Галичині ніколи так не називали. В нас це слово мало різне значення. Файна жидівочка казала. Розумієте? Я взагалі не розумію, як можна з того слова якусь негацію творити. Я, звичайно, не Олена Курило, але я все-таки зробила книжку про мовлення політиків. Трошки вам я її сюди привезла. Бо скажуть, о, приїхала, свої книжки привезли і так далі. Значить, я привезла щось їх 20 чи скільки, чи 40. Ми всі віддаємо на школи, так? На ваш район, в бібліотеки. Але у цій книжці простежено упродовж 100 років, як знищували мовну норму, оту норму, мовну норму, яку захищала Олена Курило від 1917 року, знаєте, до котрого? До 1933-го, коли було знищено той правопис, який вона писала у фонетичній частині. Ця жидівка розуміла, щоб захистити українську мову, треба захистити українську фонетику. Тобто звукову систему, бо це хребет. Лексика змінюється, так як змінюється одяг, це листя. Стріпав, нове наросло, одне прийшло, лишилося. А є хребет. Хребет – це мова, це фонетика і граматичні форми. І вона взялася за найскладнішу царину української мови. І вона зрозуміла, що мова – це діалекти. Розумієте? Тобто я просто от вашу мову я п'ю. Коли я вчора приїхала у Вишгород і чула, як пані Валентина казала «збирати», то вона навіть собі того не уявляла, що я весь час її провокувала на те, щоб вона повторювала це слово.
Тому що в мене в Галичині не кажуть збирати, в мене кажуть збирати. Але я розумію, що пряма мова вашої землі, локальної землі, це власне ця. І оця особа іншої національності наполягала на тому, що це треба максимально зберегти і помирити діалекти сходу, заходу, півночі. Тобто це я повертаюся до тих людей, які хочуть відчути себе українцями, але не лицемірно, не з політичної вигоди, а тому, що вони реально влилися в цю культуру. Тому в цій книжці знайдете оцей страшний шлях нашої мови і ці страшні мутації, які відбулися під впливом зовнішніх чинників. І ще, це ви собі можете взяти, якщо вас це зацікавить більше, то можемо передати на вашу організацію більше цього. Це я запровадила у Львові такий проєкт, вже він працює третій рік, називається «Від книги до мети». Ви як бачите, що я як законодавець не можу захистити української книжки, я на це не маю голосів у парламенті. То я вирішила захистити персонально або видавця, або митця. Людина написала книжку, так? Людина є символом сучасної культури. Вона виросла до цього, що вона є символом сучасної культури. Я її запрошую у свій проєкт до Львова «Від книги до мети», забезпечую їй медійний супровід впродовж цілого дня. Тобто всі львівські канали, на які я маю вплив, до яких я можу достукатися. Тоді ця людина має зустріч в залі на 800 людей з будь-якими містянами, ну львів'янами, де вона презентує свої праці. Крім того, людина приїжджає зі своїми книжками і її ці книжки розкуповують, вибачте за банальну метафору, як гарячі пиріжки. От. І тоді ми видаємо підсумок того, що відбулося. Скажімо, в цьому проєкті ми згадуємо таких видатних особистостей, як Михайло Ільєнко з його геніальним фільмом «Той, що пройшов крізь вогонь». Це не тільки йдеться про книжку, а просто про творчі продукти. Наступним нашим гостем був дивовижний чоловік, ви, напевно, про нього знаєте мало, але я дуже хочу цього історика популяризувати. Це геніальний Андрій Козицький. Він зараз викладає в університеті Франка, мому рідному. Він написав унікальну книжку «Геноцид в 20 столітті». Не тільки наш український геноцид, а інші геноциди. І кажуть, що він нещодавно гарпнув знову якусь книжку на 400 сторінок про нашу з вами воєнну історію. Думаю, що будемо презентувати і цю книжку. Далі ще у нас відбулася зустріч з дуже цікавим чоловіком, проректором Острозької академії, де він досліджує ментальність українців. Оце національне самоусвідомлення, яке певна частина людей втратила і стала хохлами, малоросами, яничарами, матвієнковими і так далі. Ще один наш гість, ну Бенюк, ну це що тут про нього казав? Хіба гладити, розумієте? Хіба гладити, цілувати, обнімати? Я не знаю, як він бере сили після засідань Верховної Ради йти на сцену театру Франка і грати, наприклад, Швейка чи ще когось. Чи сидіти десь там в кулуарах з книжкою «Украдене щастя» Івана Франка і вчити роль, розумієте? Бо я звільнилася з політехніки, я зрозуміла, що я не можу поєднати одне з іншим. Але це такий добросердий, доброглибний, щедротний чоловік, що він нас обдаровує тим своїм, ну, криничним. Це, звісно, про мого вчителя. Це шановному панові рекомендую прочитати книжку про походження нас, українських богів. Ось він дослідив Михайло Лукич Кудаш, весь наш пантеон, починаючи від Перуна і закінчуючи Сваровом. Грубезна монографія на 510 сторінок, над якою він працював 10 років. Коли йому в 2000 році поставили діагноз рак кісток і відправили в лікарню, я прийшла його відвідати, він каже: «Ірина, бери ручку, пиши, Семаргон це». Я кажу: «Нічого я писати не буду, це ваша ідея. Ви встанете і напишете. Я не втілюю в життя чужих ідей». В результаті з'ясувалося, що діагноз помилковий. Це банальний остеохондроз. Розумієте? Людина встала, закінчила працю про богів, видрукувала це все, поклала на підвіконник, прийшла я до нього спеціально в день свого народження, бо для мене це найбільше щастя спілкуватися з моїм вчителем. І він мені каже: «А тепер я можу піти». Я кажу: «Куди піти?» «Ну, в сиру землю». Я кажу: «Ну, нічого собі». Каже: «Я все сказав про богів». Це було 29 квітня, 11 травня він підійшов. Оце геніальна праця «Походження нас, українських богів». Тепер має вийти окремий збірник його праці. Я щаслива, що я мала такого вчителя. Ну, цього чоловіка ви, напевно, знаєте. Це перлина Закарпаття Мирослав Дочинець. Це тогорічний лауреат Шевченківської премії. Цього чарівника ви точно знаєте. Це Іван Малкович.
видавництва «Баба Галамага». Немає інших книжок, ніж видає це видавництво. І хто в нас тут був останній? Юрко Михальчишин презентував свою «Ватру». І, здається, останній в нас був... Є такий геніальний художник Іван Марчук. Його внесено в книгу «Геній світу». І він в цій книзі «Геній світу» посідає якесь там, я не пам'ятаю, яке місце. Народився він на Тернопільщині. Я дуже хотіла, аби він приїхав до Львова, хоча з львівськими художниками в нього якісь непрості взаємини. Але я дуже щаслива, що цей геній може вже прочитати книжку про себе. Розумієте? Бо ми зазвичай про тих людей пишемо гарні речі, коли вони вже відходять. Так треба встигнути. Подякувати людей. Оцей проєкт покликаний для того, щоб встигнути подякувати людям. Ось минулого разу, 26 числа, у Львові я дякувала Миколу Тимошенку, родиний з Чернігівщини, тому що він автор низки книжок про Івана Огієнка. Тому ми презентували книжку про Івана Марчука. Це ви собі можете взяти. Четвертий випуск вже в друкові. Він є підсумковий за цей сезон. Я думаю, що це також буде цікаво. Ми зупиняємо думки тих людей, які виникли в результаті живого спілкування. Ось такого, як в нас з вами сьогодні. Дякую вам дуже. Будь ласка, якщо в мене... Останнє запитання на десерт. Ваша царина – це гуманітарна нива, але вам є... Але улюблене слово, бачите? Ні, це не улюблене слово, любичи чи ненавичи, це... але вам доводиться, це вже ваша специфіка і ваша біда, голосувати за законопроекти, які не стосуються тільки гуманітарної сторони. У мене питання стосовно теми, якою сьогодні всі маніпулюють, спекулюють і вакуаляться. Децентралізація влади. За якою хочуть пропхнути адміністративну реформу і поставити великий чорний крест на сільському населенні. Яке ваше бачення і що ви плануєте зробити для того, щоб через кілька років вам знову було з ким зустрітися в Ставищенщині чи ще в якомусь віддаленому населеному пункті? Дуже вам дякую. Це сільський голова. Дуже вам дякую. Це, власне, зі сфери найгуманітарнішого це запитання. Звісно, що за терміном децентралізація насправді криється поняття феодалізації. Залишити за собою певні території впливу. Ці території впливу первісно мали назви Луганська і Донецька області. Саме задля цього це робилося, щоб магнат Ахмєтушка, магнат Іванющенко, магнат Єфремов і інші магнати лишилися панувати там. Але історія зіграла з ними злий жарт, бо ні маєтків їхніх вже там нема, ні панувати вони вже там не можуть, бо панує там Володя Путін. Володя Путін панує там з допомогою законів від самі знаєте кого. Тому саме з цією метою, шановний пане, у наш простір було закинуто поняття так званої децентралізації. Коли «Свобода» говорить про децентралізацію, то вона має на увазі винятково бюджетні взаємини. Що взаємини в бюджеті мають будуватися не згори донизу, а знизу догори. Що податки, які платить громада, мають іти не до Києва, а залишатися на місцях. Це перше. Коли «Свобода» говорить про децентралізацію, то це зовсім означає те, що ми проти так званої форми радянських рад всюди. Так? Ми за те, щоб виконавчі комітети створювали ради, яких люди обрали. І це означатиме, що виконкоми обирають також люди, ми з вами, а не виконкоми призначає, яка гілка влади? Президентська. Таким чином ми забираємо суперечність між виконавчою гілкою влади і законодавчою гілкою влади. І нарешті останнє. Чи можемо ми в теперішніх умовах війни говорити про децентралізацію? Ніколи. Чи можемо ми говорити навіть в теперішніх умовах про бюджетну децентралізацію? Ні. В умовах війни коня під час війни не міняють. Нам треба зберегти цілісність держави. В
Конституції написано, що держава наша яка? Унітарна. Тому те, що намагаються зробити через внесення змін до Конституції, це на догоду нашим олігархам. Натомість ми хочемо віддати повноваження в руки нам. Ми проголосували за обласну раду таку, за міську раду таку, за селищну раду таку. Депутати зібралися, обрали виконавчі структури. Все, крапка. Ось така модель. Крім того, в нашій Конституції Свободівській чітко зазначено, що президент – це одночасно і прем'єр-міністр, тобто очільник уряду. Тоді цей президент не буде казати, я такий файний, а Яценюк чи хтось інший такий поганий. Розумієте? Він буде відповідати за все те, що робиться в країні. Тому що його вертикаль влади – це і виконавча вертикаль, а не роль цивільного генерала або англійської королеви. Крім того, наша Конституція передбачає скорочення кількості депутатів. Для чого тих варіантів стільки там? Ви хоч раз бачили на таблі, аби було висвічено, що присутні 445 депутатів? Такого не було ніколи. Тобто ми вважаємо, що депутатів має бути 300 у Верховній Раді. Що не 200? Ну добре, 250 зробимо тоді. Тому що це залежить від адміністративно-територіального поділу. Ми пропонуємо запровадити повітря, так би мовити, і так далі. Але щоб цю реформу проголосувати, потрібно 226. Реформа від Порошенка дуже проста в Конституції України. Повернути йому повноваження, які будуть називатися не парламентсько-президентською республікою, а якою? Президентсько-парламентською. Щоб генерального прокурора він сам знімав, Верховна Рада тому не брала участі. Щоб очільника бюро безпеки він знімав, а не Верховна Рада. Щоб очільника СБУ він звільняв, а не Верховна Рада. Ми пішли на це? Ні. І він не дістав голосів тільки через те, що є свобода. І в результаті цю Конституцію, ті зміни, які він запропонував, зокрема 143 стаття про спеціальний статус для російської мови, відклали глибоку скриню. А про що це свідчить? Це що, людина думає про державу? Ні, це людина думає про свій бізнес-інтерес. Для нього Україна – це черговий бізнес-проєкт. Я не маю в тому ані найменшого сумніву з огляду на ті зміни, які він пропонує внести до Конституції, з огляду на ті закони, які він вносить до Верховної Ради. Так що ось такий мій погляд на теми децентралізації. Я за сильну владу. Я не хотіла, не хотіла вимовити там слово там волюнтаристку, так, чи диктаторську, але мені дуже сподобалася пропозиція Коновальця. Він пропонував замість директорії створити диктатуру. Диктатуру трьох осіб. Диктатуру Петлюри, диктатуру Коновальця, і мусили вже того соціаліста туди запхати, вони б з ними якось дали раду двоє, Винниченка. Але цей категорично це відкинув і запропонував Коновальцеві стати шостим у директорії. Коновалець категорично відмовився. Тобто у теперішніх умовах я за максимальну централізацію. Шановні добродії, прошу ще сидіти. Буквально дві хвилини уваги. Мені дуже приємно, що після нашого з'їзду ми зустрілися і пані Іриною і домовилися про цю сьогоднішню зустріч. Я не запрошував ні разу сюди народних депутатів від «Свободи», хоч і давно й мріяв про це. Ми ще тільки коли у Тараші побачилися, я тоді ще сказав, я хочу вас тут бачити. От. І врешті-решт моє сподівання виправдалося. Я хочу від себе, від вашого імені подякувати такій харизматичній особистості, як є пані Ірина. Якщо будуть такі люди в нас у Верховній Раді, їх буде більше, а їх повинно бути мінімум як 226, то ми зуміємо дуже швидко стати тією економічно розвинутою, гарною, сміливою нацією. Тож давайте будемо думати і
робити те, що підказує наш розум і, звичайно, наше серце. Дякуємо, пані Ірино, вам. І завершення щодо товариства, я прошу всіх, ну, при виході, там є книги, хто бажає придбати, будь ласка, і всіх прошу спуститися вниз перед адмінбудинком, там є ступеньки, і наш, зробимо нашу гарну загальну фотографію. Приймається? Приймається! Тоді прошу вниз. Спасибо.